що ми посіяли. Це самий перший посів. Самий перший посів. От прийшов дощик, ми зайшли з цього поля почали сіяти. Тут теж джондіркою, да? Джондіркою сіяли. Монодиск на 25. Монодиск на 25, 400 тисяч посів. Ну, воно, звісно, з клинами, тому що ми сім по діагоналі. Якщо взяти, посчитати, то набігає більше, там пересів. Це ж не цей. Бачите, тут у тебе значка. Угу. Ні, ну, у нас ж розраховано на те, що ми зайдемо його, відпрацюємо по ньому. Угу. Ну тут, якщо чесно, ще нічого не робилося, крім інсектицидного захисту і розрегуляції, все. Розрегуляція чим працює? Ти буканазол літри давали. Літр, да. Було 6 листів, ми літром, ну десь в середньому літри відпрацювали, добавили туди інсектицида. Це було десь, мабуть, уже півтора чи два тижні назад. Десь. Ну він такий компактний, в принципі. Не сказати. Ну, ти бачиш, є видно, що йдуть. Ось, допустим, бачиш, у нього лист не витягнувся, да? От, допустимо, дивись. Ні, він... Наскільки він компактний. Листочок широкий, але саме ну, черешок, або як він називається, не длинний, бачиш? Угу. Тобто він у тебе компактний. Видно, що розрегуляція тут була. Либо є особливість гібриду, якщо для ранніх посівів, то він сам по собі такий компактний. Ну, я просто про те, що ну, тут, да, цей... тут злак маємо в будь-якому випадку проконтролювати, тому що він поодинокий є. Для багатьох це не проблема, але ця проблема буде потім у нас в пшениці. 100%. Ми зараз взагалі намагаємося сіяти злакові культури, там пшеницю, ячмінь на третій рік, а ти лучше через три. Ну, тобто розриваєте, щоб розриваємо, тому що коли ми приїжджали там в 20-му році до Сергія Леонідовича, дивились на поля, він розказував, що там є проблеми зі злаками, як воно працює, не працює. Які проблеми? Це щось у нього, у нас все нормально. Коли вже ми це побачили в себе на полях, сразу ти починаєш. Я кожен раз приїжджаю на поле, якщо я на злаковій культурі бачу проблеми зі злаками, я кожен раз пам'ятаю той день поля, думаю, Саша, ну, ти розумієш, поки сам не спіткнеться, не наб'єш собі лоба, то ти наперед не спрацюєш, воно так не відкладається. А коли ти своєю дупою вже прочувствував це все діло, ти вже розумієш, що так більше робити не можна. Зараз ми собі плануємо сівозміну таким чином, що мінімум через два на третій, а краще три. Ні, ну за рахунок горох. Тобто ми після зернових там зайшли, посіяли соняшник, після соняшника посіяли горох, після гороха ріпак, а після ріпаку вже пшеницю. Це така сама така, як на мою думку, саме для нас альтернативна сівозміна, що ти забираєш максимально проблеми з злаковими сорняками. Тому що з дводольними боротися взагалі проблем нема сьогодні, а іменно злак і в злакових культурах це серйозна проблема. І я думаю, що вона буде не тільки в ноутіліра, а й в класики, тому що посадки толоки ніхто не відміняв. Ти бачиш, як зараз опади проходять, не всі співають. Ну так, да, ми не можемо поборотися до посіву, грубо говоря. Звісно. Всі намагаються посіяти раніше в сухе, щоб там, наприклад, дощики підуть, а потім воно разом проїсходить. Де якісь насіння не всіх дозволяє, знаєш, сіяти там без ігілопса. А це та сама культура, яка дасть тобі в майбутньому проблеми створити. Да. Через дорогу також посів. Да, так, ну тут же різниця десь приблизно днів три. Тому що там щось ми тут два дні сіяли, тоді щось у нас якісь там. Ну, тобто зайшли, почали сіяти, це такий у нас. Ну, такого ріпаку з самого першого у нас стоїть десь приблизно 150 гектар. Угу. То вже, що ми знімали перший ріпак, той такий розрив тут приблизно два тижні, мабуть, може навіть більше, то що це ми приїхали, була волога. Ми оціяли і зупинились, вологи не було, ми поставили сівалки, стояли. А тоді пройшов якась так зненацька дощик, ніхто його не очікував, і тут раз, добрий день. І ми включилися в роботу. Ну, я бачу, що набагато якісніший посів по гороху. 100%. Нема питань, тому що ти ж бачиш, саме пожнивних решток скільки нема. Я бачу що, да, бачу, що розвиток ріпаку по гороху як попереднику завжди гарний, навіть якщо сієш без добрив взагалі. 100%. Ми оце зараз свою сівозміну підтягуємо під те, що ми раніше по гороху сіяли пшеницю, але зараз перейшли на ріпак і хочемо ну, більше насівати ріпака, щоб мати. І щоб це було, у нас є, ми в цьому році посіяли 1000 гектарів, навіть трошки більше там. І з них 440 – це по гороху. І там, де по гороху, там, особливо де була волога, все добре.
Є такі там, що дощик прийшов пізніше, ми його там сіяли недавно, там тільки-тільки всходи з'явились, навіть менше, ніж те, що ми зараз бачили. Тобто горох дає можливість просто максимально скільки посіяв, скільки і збирати, а не так, як посіяли ви раніше. 100%. Тисячу гектарів, а збирали всього 300. 100%. Ну, я сподіваюся, що у нас, якщо, ну, скажімо так, по минулому році я сужу, да, що ми насіяли десь приблизно 500 гектарів, і з них 434 у нас лишилося. Ну, там близько 500 було, точно не пам'ятаю. Тобто відійшло десь приблизно 10-12%. Якщо ми будемо тримати так марку, то я думаю, що все буде добре. Ну і ще ж питання реалізації. На сьогодні, мабуть, ви продали тільки ріпак, і то єсі продали весь, так? Ще не весь, так. Да. Але ну, ми це робимо вимушено, тому що ми ж, як і всі, у нас є зобов'язання перед банками, перед людьми. Ну, так я ж просто про що і кажу. Що... Треба, це ж чогось сіялося, розумієш? Ні, я ж про те кажу, що сьогодні пшеницю немає сенсу продавати по тій ціні, бо взагалі це повний мінус. Ріпак все одно дає можливість якоїсь рентабельності, можливість далі продовжувати... Триматися на плаву. Да, далі продовжити свою працю, технологію тримати і так далі, тому подібне. Стрибка ти з ним не зробиш, але ж ти зрозумієш, зараз у нас на дворі війна, і всі розуміють, що наше завдання сьогодні – вижити. Угу. Що я підрозумію під словом «вижити»? Вижити – це коли закінчиться війна, скільки б вона не тривала, прийде час, коли вона скінчиться. Це може бути через рік, нам хочеться, щоб це було вже завтра, а може і довше протягтися. Але наше завдання, щоб ми те, що надбали до війни, зберегли, і після того, як вона скінчиться, змогли йти далі і розвивати його. Тобто зараз це дає нам можливість триматися на плаву. Згоден. Їдемо далі? Так. Да. Коротше, як по мені, то зараз не вистачає вологи. І фігі раз я не приїжджав, не моросив, все одно не вистачає. Ти знаєш, я не знаю, як ти дійшов до таких висновків. Оба заключення, так? Да? Так. Да. Як от, ну... Що тебе спровокувало так вважати? Навірно, да. Життя. Край затоптаний, да, тут заїжджаєте. Край, да. Ти бачиш, наскільки тут розірвано, все вже ґрунт порвало сухо. Ти ж знаєш, що сам льон сам по собі добре суше. Ну так. Да. Ну, це цікавий досвід посіву ріпаку по льну. Як плануєш боротися зі льном? Чи взагалі? А у нас тут кліарфілд, що з ним бороться? І що ти думаєш, кліарфілд його забере? Ну, підмішаємо щось. А що ти думаєш, льон не забере цей? Не знаю, у мене не було такого досвіду. Я думаю, що рахітую, що забере. Він стійкий до ЄЛС-інгібіторів. Да? Я думаю, що і пульсар він має шанс вистояти, витримати. Ну, все, совка підрізла. Все. Не є, можу. Є, да. Уже висох. Якою сівалкою сам тут сіяв? Джундіровською. Ти бачиш на 25 міжрядя. Монодиском. Так, да, монодиском. Норма? 400 тисяч. 400 тисяч. Ну, бачу, все де чистіше. І тут F2 посіяно. Де, без добрив оце на цьому полі. Все, ріпачок. Наскільки гарніший. Ну, понімаєш, тут же десь заминання було, десь волога була така, вроді ми коли сіяли, таке воно і була, і не була, іначе дощик пройшов. Тут ця сторона поля, я ж ти кажу, трошки краще, там вона напів... Совка навіть молочай да. Лозний під'їла. Ну, я думаю, що тут вже треба боротися з падалицею. Серег, ми нічого не робили по одної простої причині. А, ну нас... це ж ви будете пульсар вносити. Дивися, ми не працювали по одної простої причині, тому що стояла сумасшедша температура. Угу. Тут суховії такі були, ну, невозможно було. Він тут в постійному стресі знаходився. Оце пару днів, як зараз пішли пониження температур, і зараз оце ми приїхали. Виряточки пробиваються. Пробиваються, і будемо думати, що з цим робити. Угу. Тобто до сьогоднішнього дня тут нічого не робилося взагалі. Навіть інсектицидами тут не працювали. Ми як ото підмішали після посіву в гліфосат інсектицид. Угу. І зараз дотепер тут нічого
не робилося саме на цьому полі. На інших вже було там багато різних обробіток, і розрегуляція була, ми зараз заїдемо. Ага. Ну, поїхали. Я, звісно, приїхав, чуть по цьому поводу розстроївся, але думаю, що розстраюватися, рядки стоять. Угу. Бошка трошки. Да, я ще це ж я зайшов, отработав. Ну тут по краю хорошо, ну це я так ми. Ти бачив сюди? Вона була, ми заходили, отака я прийшов, але маленьке було все. Ось в такому розвитті всі сорняки були, ти поняв? Угу. Я тільки із-за цього зайшов, почав роботати і, коротше, приїхав, а результат. І це був літр пульсара. Ну, да. Десь усе спалило. Тобто воно спалило, але сам той факт, якщо взяти на тому полі, де ми не працювали, то тут візуально рослинка, звісно, угнітена, знаєш, і цвіт другий. Але по суті, звісно, мене це підрозстроїло. Що, ну, тобто ефективність від гербіциду ти не отримав? Ну, скажімо так, я його отримав десь відсотків на 50, тому що частина сорняка забрала, а частина ні. І це все, що ми балакали, що високі температури, сухові, що під час такого робити. Рослина і так знаходиться в стресі, і застосовувати будь-які маніпуляції з ними. Ну, ми намагалися максимально звести до мінімуму. Тобто інсектицидний захист, і там, де ми бачили, що вже не вмагато, ми робили розрегуляцію. Все інше, тобто на сьогоднішній день із 1000 гектар оброблено гербіцидом тільки ці 37 гектарів. І це не ефективно. І ефективності не було. Але ми, так скажемо, для розуміння, для досвіду. Ну, я взагалі намагався зробити поле чистішим, але по факту бачимо отаку ситуацію. Тобто, що літр не зробив нічого. Грамініцида тут не було. Тобто, грамініцид тут також був. А, був, так? Був. Тут була перша обробітка, була грамініцидна. Угу. Ми відпрацювали грамініцидом, я днів через 4 приїхав, подивився, що тут відбувається, і побачив, що, ну, бачу, такі рослинки були сюди. Тобто приблизно воно його зафіксувало в тому розвитку, якому там плюс-мінус. Сказати, що воно його геть знищило, ні. Але так приблизно виглядає зараз посів 70 в два сліда. Але тут, бачиш, вже ріпак відрізняється. Розрегуляції не було. І тут ячмінь. Ячмінь попередник, да, 9-й скільки, вал був. Скільки? Десь близько 6 тонн, точно зараз, ну, тобто не скажу. Тобто соломи було багато, так? Да? Да. При тому, що, ну, 9-й вал, він... там соломи було на тому полі більше. Угу. Якщо так в порівнянні взяти. Тобто, і бачите, зараз можеш йти сюди знімати лінію, тобі чітко видно всі. Хоч сюди, воно видно рядочки. Ну, гарно виглядає. Доволі гарно. І тут 400 тисяч посів. Ну, тобто ми і повсюди сіли 400 тисяч, просто де сіла маестра, це було рівно 400 тисяч, де сіла зернова, там трошки з клинами, з пересівами, трохи більше. Ну, він і не сильно потягнувся. Не сильно, так. Да. Я думав, що дужче витягнеться. Я вчора був, дивився на нього, то... Ну, оці борозди. Та воно зійде, вирівнюється. Ну, нічого страшного не буде. Нормально, так? Да? Та воно не так, ну диви, скільки тут, ну чуть розкинуло соломи, десь де ґрунт же ж він поле ж не геть рівний, да, як скло. Воно все одно десь підкидає, десь тільки торкає. Воно за зиму все його затягне і не буде таких проблем. Ну, во всякому случаю, у нас цих проблем не було. Скільки ми сіємо. Ну, в будь-якому випадку чекаємо опадів. Опади, так. Да. Поки не буде опадів, тут нема про що балакати, і тільки їздимо, молимося про те, щоб пішли опади. Буде опади, ми зразу станемо агрономами. Да, а так поки контролюємо поки шкідника ми... і все. Це все, що я робив, контролював шкідника. Я, ну так, бач, ми зайшли вже трошки далі від краю, то так більш-менш нормально. Та ні, гарний, гарний рібок, реально гарний. В условіях, як кажуть, півдня отримувати такі ріпаки. Ну, як по мені, то тут там майже 100% сходи. Можливо, там, да, ну, да. Я не рахував, ну, може, там 95% сходів. Так, але... да, дуже гарна польова схожість. Круто, молодець. Що, їдемо на кукурузу чи давай, що? Так. Це є по півтора качанчика. Два, звісно, воно не витягує, але півтора. Яка тут норма висіє? 45 тисяч. Гібрид? Оце ДКС 4014 Monsanto.
А як читаєш, густота 45 нормально? Сереж, ти знаєш, по цьому проці я би додавив трошки. Але ми постійно стикаємося з проблемою, що недостатня кількість опадів. Угу. Тобто на цей рік я би дав би там 50, можливо. Може б навіть 55. Ну не більше. І це в тебе ще кукуруза дулюс по соняшнику? По соняшнику, так. Да. Тут попередник соняшник євролайтінговий. Євролайтінговий соняшник? Так. Да. А як кукуруза навесні? Ти не відмічав, що вона там десь, може, сиділа? Там, ти стали? Знаєш, я тобі скажу так, що тут поле розділене на дві частини. Тут частина 17 гектар посіяна кукуруза по кукурузі, угу. З того боку, угу. А інша частина посіяна по попереднику, по соняшнику. Угу. Так от, по соняшнику візуально, угу, був ефект кращий. Кукуруза розвивала, я не знаю, ну... Можливо, із-за того, що чорніша земля можливо, прогрівалася краще. Uh-huh. І я тоді, пам'ятаю, Вадіка набрав, дробітька, кажу, щось ми балакали туди-сюди, кажу, ти знаєш, у мене, кажу, так на одному полі така ситуація. Він каже, там, де кукуруза по кукурузі, каже, там буде набагато гірше, а де по соняшнику краще. І що саме інтересне, ми тоді спілкувалися на тему, там, у нього були закладені різні ділянки. Ага. Ну, я зрозумів, що він показував. Да, да, і ми це, звісно, то треба так попередник підбирати дуже чітко під кукурузу. Особливо, якщо ти займаєшся там сієш покровні культури, то є з цим проблема. Треба розуміти, що ти робиш і під яку культуру. Не всі культури гарно впливають на наступну культуру. На наступну. То треба розуміти, що бо може бути якесь певне пригнічення культури. Ну так, да. Тому і сівозміна для нас головне, тому що ми маємо сіяти ті культури, які будуть гарно реагувати на попередника, а не навпаки. 100%. Ну скільки бачиш врожайність? Ну так, плюс-мінус. Та я не знаю, я бачу, я хотів би, щоб вона і по 7 сипала, скільки вона буде сипати, ніхто не знає. Ну 5-6 потенційно. Я думаю, що є. Да. Угу. Ну дивись, поле 45 тисяч стоїть, стабільно качанчик є, є півтора, десь даже проскакує два. Ну це, скажімо так, не... Як його порахувати, по кукурузі ходив, рахував, там десь 18 рядів є стабільно. Побачимо, знаєш, ну, зерня, цепляці читають по осені, поле чистенько, кукуруза сохне. Скажімо так, ми зробили максимально все, що могли, живлення дали, сорняками поборолися. Угу. Як воно буде, вже тільки покаже комбайн і ваги. 100%. Просто питання в тому, що в нас, в нашому регіоні цю кукурузу особливо... Взагалі ніхто і не сіє. Ну, сьогодні ми об'їжджали з тобою поля, скільки ми, ну, об'їхали, я не знаю, ну, 10 ми гектар об'їхали сьогодні. Ну, десь взагалі. Так, на, да, на вскидку. Ну, да. Це перше поле кукурузи. А їх тут більш ніде нема. Саме ближче це у Дробітька. Це 70 кілометрів. Ні, ближче є ось у хлопців, отут, що я знімав, їздив. А, ну да, вони це ж, да, вони ж це ж на нас надивляться, а потім кажуть, а вони чудять, і ми будемо чудити. Не ждіть чуда, чудіть самі, знаєш, як ти кажеш. 100%, да. Але так, щоб його масово там господарство сіяли, то ні. Тільки на утічки сіяли, да? Ну так, да, це ж крейзі люди. У них все проти правил. Дякую, Олександр, за огляд. Дуже цікаво, як завжди. Хай щастить. Навзаєм.